Камеру відеоспостереження встановлять біля зруйнованого моста у Станиці Луганській, повідомив керівник Луганської військово-цивільної адміністрації Віталій Комарницький у Фейсбуці. За його словами, ОБСЄ стурбована зривом бойовиками реконструкції мосту. Через загострення ситуації, щоб стежити за ремонтом, хочуть встановити камеру на вишці спецмісії. Раніше українська сторона розмінувала території Станиці Луганській і мала розпочати відновлення, але бойовики почали стріляти.